Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами відправляємося на захоплюючу екскурсію на Семіланські острови. І перша наша зупинка була на острові номер 8, власне, де є і ця скала Парус. Я вже піднявся на оглядовий майданчик. Через такі дирочки пролазити. Цікаво. Що можу сказати, досить цікавий оглядовий майданчик, тому що тут такі гігантські великанські камні, я не знаю, хто їх, як вони тут взагалі опинилися, як вони не складалися, але підйом сюди. До речі, цікавий момент, нас забрали взуття, ще як ми сідали на наш катамаран, і тут всі лише якби босяком. Ну, якщо ви будете мати коралки, що би вам рекомендував, в принципі, то воно вам досить допоможе. Тому що тут і камні, коріння і так далі. Це такий цікавий нюанс. Почуваєш себе просто таким мізерним посеред цих великих всіх таких камнів і скал, коли ти проходиш щось коло них. Ось тут взагалі камінь атракціон. Коротше, не знаю, для чого собі взяв рюкзак, треба було його лишити на пляжу і не лізти сюди з ним, щось я про то не подумав. Тож, дивіться, наш гід сказав, давайте я вам рекомендую, так як ми приїхали сюди одні з перших, піднімайтеся наверх, бо потім буде велика кількість людей, які приїдуть сюди, і на оглядовому майданчику буде не пропихнутися. І, в принципі, я не знаю, я такий зірвався, пішов, взяв з собою рюкзак. По-перше, він мені заважає, по-друге, жарко, по-третє, там набагато сильно вузько між тими скалами пролазити. Не робіть такої помилки, тобто спокійно йдете на пляж, знаходите місце, скидаєте рюкзак, а потім берете собі лише там телефон, що вам потрібно, йдете, робите фотки. Сам пляж по собі дуже гарний, вода є надзвичайно прозора, пісочок білосніжний, аж тяжко дивитися на нього без окулярів, але
Тяжко назвати цей пляж придатним таким хорошим для плавання, для купання, тому що велика кількість камнів, велика кількість коралів. Тобто, все-таки ліпше мати коралки, такі тапочки захисні для моря. Загалом протягом цього екскурсії ми зупинялися для снорклінгу на острові номер 7 і мали би на номер 8. Номер 8 ми не поїхали, тому що я казав, що там зустріли по дорозі черепаху. Було таке досить дивне, тому що всі зібралися і всі бідні наганяли одну черепаху. Була куча людей і одна черепаха. Коло острова номер 7 снорклінг був трошки цікавіший, теж ми бачили достатньо кількість рибок. Я не знаю, я не так багато в своєму житті снорклив, але мені в принципі сподобалося. Ну і останнє місце, останній поінт нашої екскурсії – це є острів номер 4. Тут є білосніжненький пісочок, ідеальна чиста голубенька вода, пляж. Це просто нереальний прозор. Ця вода просто нереальної прозорості. Я так завжди говорю, але це, мабуть, сама чиста вода, яку я бачив загалом під час цих екскурсій. Ну, а в нас зараз спочатку по плану обід, ми йдемо пообідаємо, і потім ми ще раз обов'язково пройдемося по цих всіх пляжах. Тут два пляжі, до речі, ми зараз на пляжі висадилися на пляжі Принцеси, на другій стороні є пляж Ханімун. Тож, йдемо на обід, а потім на пляж. На всіх екскурсіях кормили куркою, а тут прямо морепродуктами. Так, пляж, на якому нас висадили от зараз, це називається пляж Принцеси. Просто погляньте, наскільки кристалічна, ідеальніша вода. Я не знаю, це просто не передати. Вода просто така аж кристалічно чиста. Блін, оце сонце, коли виходить, вона взагалі нереального кольору. Ну, а ми з вами все ж таки пройдемося на пляж, який називається Honeymoon Beach. Це і на другій стороні цього острова. І вроді якби через ті джунглі треба йти хвилин 10. Зараз побачимо. Що я ще не розказав про Сімілани, з чого варто, мабуть, було почати. Цей архіпелаг, в принципі, він налічує 9 островів, з них відвідувати можна, по ідеї, лише 4. 2 з них ми були снорклили, 2 з них ми фізично на них виходили, а остальні заборонено виходити. От. Раніше були екскурсії також тут на 2 дні з ночівлями і так далі. Зараз таких екскурсій вже не існують, існують лише однодневні екскурсії на архіпелаг Сімілани.
І я десь читав на форумах, що вони просто банально заборонені того, що люди почали типу пропадати. І що саме цікаво, немає нічого просто такого містичного, що вони пропадали, просто вони лишалися на пляжу, само собою пиячили і тонули. Ну, таке я читав на форумах, може із-за цього і заборонено тут залишатися на 2 дні. От. Також я читав, що цей острів кишить варанами. Я от вже скільки йду, ну я ще його тут і не зустрів. Досить дивно. Хоча, коли ми подорожували на острові Рача, по-моєму, ми там бачили варана. Ну і ось ми з вами виходимо на пляж Ханімун. Подивимося зараз, як цей пляж виглядає. Ну, відразу видно, що тут набагато більше місця під тіньком. Прям дуже прикольно. Під деревами прямо так. Так само ось тут можна зробити класні фоточки з цієї скали. Люди ходять, фотографуються. Вода така ж сама, ідеально прозора, чиста, чистесенька. То ми ще йдемо, пройдемося в тому напрямку. Дивіться, я так розумію, просто це в залежності від туру. Кожен гід по-своєму має свою програму. Так само я замітив, що і деякі люди обідали на острові на самому початку, на 8-му, ми їли на ось 7-му, 4-му. І ось тут, наприклад, катера, ось ці вони приплили на пляж Ханімун, а наш же ж він приплив все-таки на пляж Принцеса. Ну не знаю, мені цей пляж щось дуже подобається. Зараз прилив, вода підпливає максимально високо вже. Як на мою думку, пляж Ханімун теж досить прикольний. Прикольний тим, що тут прям реально досить високо над тобою дерева, близько, точніше, багато тіньку і ти можеш сховатися від сонечка. Ну і ще який прикольний нюанс, то що вода заходить прям високо-високо по під ті дерева. Теж воно створює такий, не знаю, додатковий ефект вау. Ну і ось такою вийшла подорож на Семіланські острови. Як по мені, це є одна з самих любимих екскурсій, які я тепер можу з чистим серцем сказати, що вона мені найбільше сподобалась. І я не знаю, я би всім рекомендував сюди переїхати лише заради ось такої ось кристальної чистої води, заради того, щоб поплавати в тому чистому морі. Но є декілька нюансів, які теж варто знати. Тобто саме добирання на цей острів, воно не є таке легке. Спочатку, якщо ви їдете з Пхукета, орієнтовно 2 години ви будете їхати машиною з Пхукету на сам материк, після чого вас ще будуть везти з підботом орієнтовно на перший острів годину 20. От. Тож лише 3 години в одну сторону ви будете добиратися. Врахуйте цей факт. Але в будь-якому випадку я вважаю, що воно того вартує. То, що ви отримаєте. Знаєте, якщо Майя Бей, він такий, типу, ну, він прекрасний, але ти там не можеш плавати. А от тут вроді все те саме, тільки тут можеш плавати. Так що однозначно рекомендую дану екскурсію. От, вартість даної поїздки на цьому ж катамарані нам обійшлося 3000 бат з особи.
Ну а я вже вернувся назад на пляж Принцеси, де знаходиться наш катамаран. Ми за трошки вже будемо відправлятися назад додому. Я сподіваюся, вам це відео було досить цікавим, тому що дуже багато цікавих речей я намагався вам показати, прекрасні пляжі, підводний світ, який тут є. Тож, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь комент, це сильно підтримує мене, підтримайте канал, того що це мотивує мене для створення всіх наступних відео. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!